Взяли двох російських пленних. Нас 300. Ну ми не свині, ми їм допомагаємо. Ми теж люди. Це можна сказати, бачите, як віддячують нам за братство, як би то казали. От так от поступають. От так от поступають, понімаєте? Зараз укольчик дадуть. От так. Да, давай. Чекай, чекай, подожди, носилки візьми. Так, тихо, не пойду. Серію не знаю. Ви що, взагалі охуєли з Нижнього Новгорода на Київку руку перте? Давай. Бери, блядь, таку гуну. Дивіться, не роздівай. Ось, ви нас подярите, і нам це допомагає. Бери, брат. Бери, хтось кусає. Бери, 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 блядь, за твою хуйню тонус. Бери, бо. Не той сторону. Дай на ту сторону. На пойдем. Вот. Аккуратно. Давай, блядь, вы вашу мать, блядь. Прибери руку! Руки убирав! Жіки куди живота, блядь? Куди його? Чуть лівіє тут одразу став. Став. От тут лівіє став зразу. Ну от лівіє став. Хто? Чи куди? Руки! Руки! Ніна, давай. Кого надо? Став, все. Все, лишайся тут на охороні. Тут на охороні, малий, на охороні. Отруй, оружия нема, нічого. Нема, провір, малий, по оружию. Порядок роботи циліндрів. Волга 24, який? Блять, так сжать, так крыска нахуй, да тут? Хорошо. Заводите вот Волгу 24-ку бачил или у вас? Что, кури, блядь. Давай, скакай. Вот так наши им не помогают постоянно. Забир. Давайте кто зброй, Андрюха. Зброй. Дай зброй. Не-не-не. С кармана заберите, а то сейчас тоже здесь. С кармана забери. Что там у него с кармана есть? Не все взяли. А что ж, проверяли. Ты выйдешь. А, чваску надо сложать. Давай, давай. Что там, 5.45? Снимай. Да, пятерочка. Пятерочка? Как раз. Беру, бою. Так это типа оригинальный. Нам тоже бою. Классно. Скажи, у меня железная ножка, скажи. Давай. Что значит у нас? Или 50-й. Вещь. Ну, забей. Я ваши друзья не могу забрать. Ну, я тут посмотрю. Я тебе сейчас буду на кнопку нажать. Через вас там,